Команда OpenGamer вітає всіх геймерів з новим 2014 роком. Бажаємо кожному по консолі в хату, в стімі ігор багато, ультрависоких налаштувань графи та ігор небаченої краси, щоб всі демонстрували вищий клас і щоб на ігри завжди був час. У рік коня ми будемо пахати як коні для наших відданих фанів. Дякуємо, що ви з нами, і знайте, що без вас не було б і нас. З новим роком! Пів-пів-пів! З новим роком!